Годиннику 13:30. Ми розпочинаємо обідній випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Добрий день. Конфлікт за паркувальне місце закінчився стріляниною. Перед готелем «Миколаїв» стріляли двоє чоловіків. Євген Чоботарьов – очевидець події. Розповідає, як все відбувалось. Ми їхали заступати в наряд на Конюшиновий міст. Повернули з Великоморської на проспект. Там були пробки і чимось стрілянина. Спочатку багато людей, там діти були ось тут. Почали стрілянину. Спочатку подумали, що можливо навчання, бо зараз в місті проходять навчання. Ми проїхали, розвернулися і швидко приїхали сюди. Виявилося, що дві людини не поділили місце і у них почався легкий конфлікт. Спочатку вони почали руками якби один одного штовхати. Після цього вже пішла вхід зброя. Поранених немає. Зброя, яка була у чоловіків, травматична. Дозвіл на неї затримані показали поліцейським. Один з учасників події повідомив, що тут буде на місці паркування біля готелю «Миколаїв» буде здійснюватися посадка дітей на автобуси та відправка їх до табору відпочинку. І інший учасник під'їхав на своєму транспортному засобі. Той зробив йому зауваження, попросив, щоб від'їхав, так зараз під'їде автобус і будуть діти в автобусі сідати. На що той повідомив, хто ти такий, що ти мені будеш забороняти, закрив автомобіль і пішов по своїм справам. Громадянин, який просив, щоб він від'їхав, номерний знак з автомобіля зірвав, даби провчити цього громадянина. Це побачив, що той зірває у нього номерний знак з автомобіля, вийшов, на них ще раз словесна перепалка, потім штовханина, потім вже стрільба із травматичною зброєю, на що в них є дозвіл. Ані ті, хто почав перестрілку, ані ті, в кого стріляли, відмовляються розмовляти із журналістами. Чоловіків затримано та направлено до відділу поліції для з'ясування всіх обставин події. Очевидців опитують, відео з камер спостереження вилучили та опрацьовують. Євгенія Голубова, Артем Поліїбов, телевізійні новини Миколаївщини. На проспекті Центральному водій маршрутного таксі збив чоловіка, який помер на місці. Тіло чоловіка лежить на пішохідному переході біля зупинки Маломорська. Речі, які були при ньому – окуляри, телефон та черевики – розкидані на відстані 100 метрів. На даний момент відомо тільки те, що водій автомобіля маршрутного їхав по проспекту Центральному з боку вулиці Судового напрямку вулиці Радянської в правій смузі проїзної частини. Та допустив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину справа наліво, відносно меж проїзної частини. Зараз вилучаються відеозаписи з обставинами пригоди. Більш детально потім можна буде давати коментарі. Місце події оглядають та проводять експертизи. Інформацію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Водію маршрутного таксі загрожує позбавлення волі на срок від 3 до 8 років. Я спілкувався попередньо з очевидцями, які вказують на те, що на червоний сигнал світлофору переходив пішохід. Але на даний момент я ще їх не допитував, тільки з одним очевидцем спілкувався в усному порядку. Водій у стані шоку і відмовляється розмовляти з журналістами. Слідство триває, обставини події з'ясовують. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває реалізація президентської програми забезпечення соціальним житлом осіб з числа дітей-сиріт. На засіданні 39-ї чергової сесії міської ради було вручено сертифікати та ключі від 5 квартир. Квартири придбані на вторинному ринку. Приватизації не підлягають. Виконавчим комітетом Миколаївської міської ради придбано 15 квартир. 10 квартир на будові, 5 на вторинному ринку для осіб числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування за рахунок субвенції, наданої в 2017 році з державного бюджету, міському бюджету на придбання житла на вказаної категорії громадян.
Держкомтелерадіо спільно з Укртелерадіо Прес-інститутом нагородили переможців конкурсу серед журналістів регіональних засобів масової інформації на кращу роботу на тему впровадження національного плану дій «Жінки, мир, безпека». Серед нагороджених і редактор радіо «Миколаїв 92FM» Тетяна Бакоцька. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Ви слухаєте радіо «Миколаїв 92FM». Дякую, що залишаєтеся на нашій хвилі. До вашої уваги наступна програма із циклу «Невигадані історії». Сьогодні ми говоритимемо про гендерну рівність. 12 років звучить в ефірі Миколаївського радіо голос Тетяни Бакоцької. У її передачах порушуються соціальні, екологічні питання. Темі гендерної рівності авторка присвятила цілий цикл. Започаткували ми цикл програм на тему «Жінки, мир, безпека». Ми півроку тому першою учасницею була відома громадська діячка, політолог, депутатка Миколаївської міської ради минулого скликання Віра Миколаївна Ярошенко. Також участь у цих програмах брали, наприклад, науковиці з Америки Джесіка Зихович, яка приїздила до Миколаєва. Конкурс організували та провели Держкомтелерадіо, Укртелерадіо, Прес-інститут, спільна громадська організація «Центр розвиток демократії». Участь брали 40 журналістських робіт. Тетяна каже, програму спеціально до конкурсу не готували. Ця програма не була зроблена спеціально для конкурсу. Тобто ми відправляли саме ті програми, які були у нас в ефірі, але саме на цю тематику, саме на тему гендерна рівність. Журі відзначило програму, присвячену жінкам на війні. Програму, яку відзначили саме в цьому конкурсі, це програма із циклу «Невигадані історії». Це програма присвячена презентації фільму «Невидимий батальйон», яка відбулася в Миколаєві у січні цього року. Миколаїв став першим містом, де було представлено широкій аудиторії цей фільм. І, зокрема, ми зробили акцент на тій ролі, яку відіграють жінки на війні. І, зокрема, є така думка, що жінкам на війні платять менше, аніж чоловікам, які виконують ті ж самі обов'язки. Чимало жінок неофіційно працюють, і потім їм важко довести те, що вони є учасниками, учасницями АТО. Олена Міщенко, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 17:00. В студії працюватиме Наталя Забазнова. Гарного вам дня!